всеукраїнський турнір «Золото Монарха» вже 17 рік поспіль збирає у Смілі каратистів. Смілянський спортклуб під одноіменною назвою «Монарх» не лише плекає власних чемпіонів, а створив змагання, які дають змогу проявити свої бойові здібності іншим спортсменам. Цього року паралельно проводили ще й обласний чемпіонат. Ми проводимо відкритий чемпіонат Черкаської області з карате ВКЦ, всестильової організації, одної з найбільших в Україні. В цьому році ми стали членами цієї організації і проводимо наш перший чемпіонат області. А також проводимо всеукраїнський турнір «Золото Монарха», який вже у нас проводиться систематично, вже близько 17 років. Це український турнір по шаї кемпо. Так, до Сміли цими вихідними завітали каратисти з декількох міст України. Свої корективи вніс карантин. Деякі команди не змогли доїхати, щоб позмагатися за золото монарха. Також у залі змагання відбувалися без глядачів. Участвують 8 команд. Це 3 команди Сміли, 3 команди Черкас, команда з Золотоноші і команда з міста Суми. Місто Ямпіль, Сумська область. А карантин вніс дуже великі у нас корективи. Команда Одеси була готова їхати, але поїзда відмінили, не приїхали. 3 команди з Києва також не приїхали, бо червона зона. Команда Львова не приїхала, також червона зона. Ну, набрали ми 83 чоловіка у нас учасників. Приїхала в нас команда Ямполя, це дуже така сильна команда в стилі сіторю. Ми проводимо, да, по правилам ВКЦ ми проводимо змагання в ката різних видів. В цьому році в нас представлено сіторю, годзюрю і шотакан. Три види карате. Дуже сильна команда по сіторю. Також вони в нашій, ну, в організації ВКЦ дуже стоять на високому рівні. Іменно Сумська область, Ямпіль і Суми. Дуже хороша команда в нас міста Черкас «Мольфар». Це команда дитячого будинку юнацької творчості, дуже така сильна команда. Ну, монарх, як завжди, монарх. Спортивний зал Смілянського ліцею «Лідер», де приймали учасників заходу, перетворився на справжній палац східних єдиноборств. Під час турніру юні каратисти демонстрували високу технічну підготовленість та власну жагу до перемоги. На двох татамі учасники змагань спочатку демонстрували свою вправність у ката. Згодом розпочались бойові випробування в різних стилях. Цікаво було почути думки каратистів найменшої категорії, які роблять свої перші кроки. Чим тобі подобаються ці заняття? Мені подобається за медалі. Тому що тут можна змагання є, так? Да? І які у тебе вже є медалі? У мене є лейдруги і одна третя. Я хочу сьогодні заробити тільки дві перших. А скажи, будь ласка, які ти вже знаєш прийоми карате? Я знаю майгері і малашігері. А ти от тільки що брала участь у двох бої. Не страшно виходити на татамі битися? Ні. Не боїшся? Ні. А супернику які прийоми показуєш? Я можу показати мої гелі і малаші гелі. Це що покажи? Це коли так стоїш і отак робиш. І ще коли отак. Це удари, так? Да? Так. Що тобі подобається? Мені подобається те, що я тут можу вигравати, заробляти медалі. А на самих заняттях що подобається? То, що ми учимо всякі нові прийоми, там, кататися. Які у тебе улюблені прийоми, які подобаються? Мамаша. Це як, покажи. Ага, це теж удар, так? Ви обоє були з суперниками? Бої були? Да, бої були. Не страшно? А яку ти техніку обираєш? Яку? Ну, ти нападаєш чи захищаєшся? Нападаю. Ти бойовий? Так. Да. Ти робила ката чи ні? І як у тебе успіхи? Нормально. На якому ти місці, чи ще не знаєш? На другому. На другому. Ну, це чудово. А зараз як? Ти вже билась? Так. Да. І як? Нормально. Складно було? Ти не боїшся на татамі виходити? Ні. Не боїшся, що сильно вдарить? Ні. Знаєш, як захищатися? Да. Добре. А взагалі, яку ти тактику обираєш, коли виходиш?
виходиш на двобій? Нападаєш чи захищаєшся більше? Нападаю. А твої улюблені які прийоми? Маїгері. Це як? Це теж нормально. Всі цей прийом любите. А чим тобі подобається саме цей вид спорту? Бо тут ти можеш захищатися. І рідних захищати. І рідних можеш захищати. Ну, молодець. Більш досвідчені юні каратисти вже впевненіше тримаються і на татамі, і під час інтерв'ю. За роки тренувань та участі у змаганнях здобули не лише чимало титулів і нагород, а згартували характер. Як тобі? Віддихала вже після бою? Да. Складно було? Не дуже. Не дуже? Ну ти так агресивно ведеш себе на татамі, так? Да, так. Ти завжди таку позицію обираєш? Да. Які у тебе вже перемоги? Я чемпіонка міра з Кубку світу. Срібна. Срібна. Да. Це ти коли здобула звання? В 2019 році. А в цьому році вже була на якихось змаганнях? Так, да, на чемпіонаті України в місті Дніпрі. І яке там місце? Друге місце. Що саме тобі подобається в цьому виді спорту? Мені найбільше подобається битися і виігрувати суперників. Що б ти ще порадила, можливо, тим, хто вагається, хоче він зайнятися цим спортом чи ні? Як би ти їм прорекламувала свій вид? Не бійтеся, все буде добре. Саме головне – вірити в себе. Костянтин Панасенко, вихованець спортклубу «Монарх», вже виходить на татамі не лише у ролі конкурсанта. Йому довіряють вже й більш відповідальну місію. Яка у тебе тільки що була роль на татамі, крім тим? Я тільки що був суддєю і рефері. Це така людина, яка судить, хто виграє. Яка людина виграє. Тобто тобі вже довіряють навіть такі відповідальні посади, так? Так, да. А взагалі який твій досвід уже в карате? Ну, я займаюся вже 7-й рік. П'ятикратний чемпіон світу, багаторазовий чемпіон України та маю кольцевий пояс. Добре. Чи важко доставались тобі ці перемоги? Дуже важко, але потрібно добре займатися, щоб досягти таких висот. Хочу зрозуміти, який противник, як він діє, як, що він робить, а потім вже або атакувати, або захищатися. Що б ти порадив тим дітям, які, можливо, вагаються, чи займатися цим видом спорту? Я рекомендую займатися цим видом спорту, тому що це дуже корисно для здоров'я, та спорт – це життя, це корисно. Змагання відбувалися у трьох вікових категоріях – діти, юнаки, юніори. Без нагород не залишились вихованці різних клубів східних єдиноборств, що приїздили випробувати свої сили. Вони показали гарні результати в розрізі обласного чемпіонату. Головний приз відкритого всеукраїнського турніру «Золотомонарха» залишився у господарів заходу «Смілян». Спортсмени ДЮСШ «Олімп» спортклубу «Монарх» вже декілька років поспіль стають найкращими у загальнокомандному заліку. За результатами змагань на другій сходинці – каратисти з міста Ямпіль Сумської області, третє місце у черкащан із команди «Мольфар».